Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! Мене звати Максим Приступа. 11:20, п'ятниця, і це час для ранкової катехези. Отож, сьогодні хочу вас, друзі, потішити присутністю в ефірі Радіо Марія сестри Христини Кароль. Це сестра-монахиня, салезіанка, яка сьогодні з нами єднається з острова Сардинія, з міста Нуоро. Слава Ісусу Христу, сестро Кристіно! Слава навіки! Слава навіки! Дуже рада вас вітати і мати можливість з вами поділитися кількома думками. Ну, сьогодні, я думаю, що в 40 хвилин у нас буде достатньо часу, щоб почути щось багато хорошого, про щось доброго і натхненного. Отже, чому про натхнене? Бо наш цикл з сестрою Кристіною буде стосуватися книг, які варто прочитати. Тобто, от таким чином в богословський характер ми будемо вас схиляти або заохочувати прочитати ряд книг, які допоможуть вашому в християнській формації, отак правильно сказати. Сьогодні ми зупиняємося над Клайвом Стейплом, я не знаю, чи я правильно відміняю, Льюісом, і його книжкою «Велике розлучення». Особисто я відразу кажу, я цієї книги не читав. Ось, ми задаємося запитанням, як жити в небі або як у пеклі. Тобто це життя, яке нас готує до чогось. Нас катехизм вчить, які там конечні речі. Небо або пекло, так? Ось цим самим так. Ми сьогодні задаємося, слухаємо сестру. І я думаю, що перед завершенням, за кілька хвилин, у нас така буде можливість скерувати до сестри Кристіни Кароль запитання, які будуть стосуватися виключно сьогоднішньої теми. З чого розпочинаємо? Отже, почну з того, що велика кількість людей не знають нічого про цю книжку, книжку Льюіса «Велике розлучення». Багато вже чули, мабуть, про хроніки Нарнії, так, або, наприклад, зараз переклали просто християнство, так, або, наприклад, можливо, ще листи Баламута. Так, це про такого маленького бісика, який вчиться спокушати людей у школі, формується добрим бісенятком. Так? І це такі потужні його книги, ще «Чотири любові» і інші. Але дуже мало знають цей його великий твір, великий в значенні потужності твір, тому що насправді він коротенький, там всього 100 біля 100, менше ніж 150 сторінок близько, так? Але, наприклад, великий теолог фон Бальтазар говорив, що саме це і не хроніки Нарнії чи не листи Баламута є його шедевром. Я б сказала більше, що ця книга, насправді, я б віднесла її до кількох, які здатні змінити свідомість читача. От я думаю, що можна гарантувати, що до і після вас буде набагато більше запитань і набагато більше тем для роздумів, ніж до того, як ви прочитаєте цю книжку. Отже, приблизно вона була написана в 46-му році, так, англійською мовою. Це є такий фантастично-духовний роман. Чому? Тому що про такі глибокі і великі речі, як чи небо, чи пекло, неможливо говорити в реальності, так? І саме Льюіс вибирає цю влучну метафору. Взагалі книга повна, переплетена всяких різних яскравих і влучних метафор. Самі діалоги, їх можна розшифровувати насправді дуже довго і цікаво дискутувати про них. Тобто перше, що я скажу, «Велике розлучення» – це немає нічого спільного між якимось розлученням чоловіка чи жінки, чи чогось такого. Так? Тобто це не про це йде мова. Тут йде мова, власне, про в якійсь такій манері відповідь Вільяму Блейку, відомому в той час письменнику, який написав «Одруження неба і пекла». І якби Льюіс пише «Велике розлучення», власне, в цьому ключі, що нереально, неможливо поєднати в собі речі, які є непоєднаними в своїй сутності. І як головна ідея, так десь можна побачити її, це те блажене життя, це та радість, яка є непохитною, так, на противагу якоїсь такої мізерності.
Отже, я думаю, що якщо буде якийсь такий от компанія друзів, які б захотіли одного дощового вечора зробити якесь таке собі ділення, подискутувати, виявити свої якісь думки, дискусія гарантована, так? І попити там гарячий чай з якимись там пиріжками, так, то це буде ідеально, тому що насправді є що читати, що аналізувати. Скажу кілька слів про як сюжет, так? Починається, власне, подорож. Подорожі одного головного героя, який просто ми чуємо, називається «Я». І, власне, це може бути я, а може бути хтось з нас, як нормальний хлопець, так? Який раптово опиняється на зупинці у сірому місті. От пекло тут описано дуже так влучно, так? Він не знає, що це пекло поки що, так? Він бачить навколо сіре місто, якесь таке зруйноване місто, в якому є сутінки. І ось-ось всі чекають, що настане ніч, але вона ще не настає. І в тих сутінках, де майже безлюдно, майже немає нікого поруч, власне, він бачить, що є черга, яка чекає на автобус. Тут приїжджає автобус. Ну, насправді, це дуже цікаво. Навіть до того, як приїжджає автобус, вже деякі встигають посваритися, так, і вийти з черги, втекти, чи надутись на когось, так, вони виходять з черги, і всі заходять в цей автобус, і починається подорож у автобусі, який летить, так. І тут я дивиться, власне, спостерігає за людьми, які є з ними, і хоче зрозуміти, що це за такий гарний автобус, водій, який, ну, який іскриться, так, і щось. Але дивиться і спостерігає за тим, хто є з ними. І тут відбуваються певні діалоги, так, які трішки прояснюють, що це таке, що це є, це місто пекла, так. Вони розуміють, що вони зараз летять на таку собі екскурсію або на канікули з пекла до міста, до річки, де можна буде побачити якби початок раю, так? Але, в принципі, цим душам тут подобається, в принципі, нормально, так? І тут головний герой питає, є багато дуже цікавих таких діалогів, так? Де, в принципі, він дізнається про те, що навіть будинки, чому так безлюдно, так? Тому що спочатку, коли людина потрапляє, тінь потрапляє в це сіре місто, оселюється біля зупинки, але через деякий час вона свариться з навколишніми людьми, через тиждень стає практично неможливо ужитися з ними, і вона переселяється в глиб міста. І далі стається та сама ситуація, переселяється ще далі. І отож деякі переселяються все далі і далі. І тут, коли навіть цікаво є те, що вони чекають, починається, начебто має початися дощ, і цей інший персонаж говорить цьому я, що дивись, навіть ці хатинки, це повна фікція, вони навіть не захищають насправді від дощу. Тобто це дає нам такий якийсь можливість розуміти, що будинки, навіть вони мають свої кінотеатри, все це просто якась фікція, це не справжнє. І коли є навіть якийсь дощ, вони не здатні просто-напросто все це захистити. Хоча потреб там також немає. Варто про щось подумати, як воно з'являється. Отже, вони говорять, і в якийсь момент в автобусі стає світло, і в цьому світлі головний герой бачить щось таке жахливе, яке заставляє його просто похолонути, так, що обличчя деяких з його
близьких в автобусі, висохлі або розпуклі, або злобні, а якісь просто абсолютно пусті. В якийсь момент він дивиться в дзеркало автобуса і бачить своє обличчя і жахається. Глава закінчується в тим, що вони нарешті зупиняються, так? І тут десь починається інший етап цієї книги. Ну, взагалі цікаво. Я можу тільки сказати деякі речі, тому що це потрібно прочитати, так? Всі виходять, звичайно, всі штовхаються. Це я виходить останнім і чує пісню Жайворонка. Бачить, що місце, в якому вони є, це є наче перед світанком, яке ось-ось, вони всі знають, що має ось-ось засвітати, але ще не світає. Так вони опиняються в гарній, прекрасній долині, де є річка. Виходять і розуміють, що трава, чи якісь яблука, чи все це, вони просто, вони якісь справжні, не такі. І бачать, що вони практично не можуть навіть порухати, наприклад, ромашку, так? Цей головний герой хотів зірвати ромашку і розуміє, що вона навіть не як дерево, як залізо, а просто як алмаз. Він не може її переставити, вона тяжка. І в якийсь момент він розуміє, що насправді ці душі – це просто тіні. В цьому світлі він бачить, що це як привиди тіні. І бачить наближення інших людей, духів, так? Які на противагу цим є повні життя, міцні, такі стійкі люди, так? Які говорять, які напрочуд добре себе почувають тут, в цій долині, ходять по траві і взагалі все чудово, так? І тут цікавим є, власне, те, що відбувається, коли люди виходять з автобусу, і кожен зустрічає якусь іншу людину, так, з якою говорить. Тут десь в тій зустрічі відбувається або ж не відбувається трансформація. Трансформація цієї тіні, дух цієї людини з пекла, так? І відбуваються різні діалоги, ну, взагалі скажу, що вони настільки цікаві, і Льюіс настільки влучно кількома фразами може передати все те, чим живуть персонажі, що, кажу, викликає велике поле для дискусій. Наприклад, одна з тих, які там мені подобалися, так, наприклад, щодо двох жінок, так, які так цікаво, що дві жінки, одна з яких під кінець говорить, що вона спасеться, якщо там ще залишилася жінка, крім сварливості. І говорить про те, вона не хоче приймати, так, вона не хоче залишатися тут. Власне, це є діалог між душами, тінями з пекла, так, і душами тих, кого вони знали на землі. Тіні – це вже мертві, так, люди, які жили в якийсь певний період, так, але тут, де немає часу і простору, так, все є по-іншому. Дуже цікаво, що Льюіс сам говорить, що найменше я хотів задовільнити цікавість тих, кого цікавлять подробиці вічного життя. Тобто я просто тут скажу, що цю книжку, вона, це є фантазія, він про це відкрито говорить, що це не є догма про вічне життя, небо і пекло, так? Це просто книжка-фантазія про те, яка може пролити якесь світло, що ж насправді відбувається. І цікаво, він сам пише в якийсь момент, мої друзі-католики неабияк здивуються, адже для них душі чистилища вже спасені. Здивуються і протестанти, для них же смерть закриває вибір. Можливо, і ті, і інші є правими. Не мордуй себе такими думками. Ти не зрозумієш співвідношення між часом та вибором, допоки не вийдеш за їх межі.
Тобто для нас це, ну, якісь речі неможливі, тому що ми просто силоміці є в часі, в просторі, і нам важко збагнути якісь речі. І тут він начебто нас виводить за їх межі і дозволяє побачити те, що насправді відбувається. Коли він бачить якісь такі діалоги душ, перед ним постає людина, він бачить людину, яка називається Макдональд, так? І який є, в принципі, який стає його провідником. Це людина блаженна, так, яка жила, яка живе в радості зараз тут, в раю, і це нас не може не зробити такий, не згадати, так, про Данте і Вергілія, який був посередником, так. І, власне, цей Макдональд розказує головному героєві і дає йому ключі до пояснення, щоб дати змогу прочитати, що відбувається, або доповнити якісь речі, про які питає герой. Ну, насправді, дуже цікаво. І тут цей головний герой «Я», ми наче можемо сказати, що ми наче не бачимо реальність лице в лице, так, тет-а-тет, а от ми наче подорожуємо з головним героєм за його спиною. І маємо можливість брати участь у всьому тому, що відбувається перед ним. Натомість, не беручи нас як силоміць тих, які мають зробити якийсь вибір, а так начебто запрошуючи, що ж він бачить, так? І бачить він дуже цікаві речі, так? Тут фактично в діалозі цих душ Макдональд говорить, що, власне, зустріч тих душ дає можливість побачити опір тіней або опір тих привидів з пекла, які мають в собі якісь речі, які не дозволяють їм жити блаженним життям. От дуже їм важко, так, прийти до цього. І, власне, тут є діалоги, стосуються того, щоб виявити, що ж їм не дозволяє. Одне з цих я б хотіла розказати. Тут моє улюблене – це є чоловік, власне, такий чорненький, блискучий, з червоною ящіркою, так? І ця ящірка йому сидить на його плечі, обгорнула його так хвостиком, так? І нашіптує йому якісь речі. І оцей чоловік, він під нашіптуванням цієї ящірки, він вже вертається до автобусу, так? Він вже ось-ось готовий повернутися. І тут ангел зустрічає його і говорить до нього: «Я можу вбити її?» І чоловік говорить: «Що? О, ні, будь ласка, ні, про що ти говориш? Давай, ну, вона мені заважає жити, звичайно ж, і ці всі бажання мені заважають, але я можу вбити її? Ну, давай не зараз, давай всі миті є зараз, сконцентровані у тепер. Скажи, я можу вбити її?» І тут він починає: «Давай я подумаю і там перенесемо це. Ні-ні, тепер». І під кінець діалогу, так, чоловік говорить своє: «Так, ти можеш вбити її». Тому що він бачить, що ящерка, ну, вона просто заковтує його життя, так, заковтує його. І він каже: «Так, ти можеш її, Боже, допоможи мені». І в цей момент ангел вириває ящерку з його плеча і кидає її. І в цей самий момент відбувається щось, ну, надзвичайно важливе перетворення. Тут в якийсь момент він сам говорить, що ця ящерка – це хіть, так? Відбувається перетворення, і чоловік стає справжнім. Так, він стає блискучим тим, які є тут жителі раю. І з ящеркою також відбувається перетворення. І вона з такої червоної, жахливої, слизької стає помалу-помалу, росте грива, ростуть копита, і вона стає прекрасним, сріблястим, крилатим конем. І це чудова алегорія, де пізніше цей чоловік сідає на цього коня, і вони летять в напрямку гори.
де знаходиться в лапках Царство Боже. Так? Це чудова алегорія, щоб побачити ця хіть, яка нашіптування якої не дозволяє чоловікові. Тобто йому він ну, все готовий дати, але це йому не дозволяє йти вперед. І це може стосуватись не тільки якихось там сексуальних гріхів, так, а просто взяти хіть як в цілому. І вона не дозволяє його життю розвинутись, так? І коли нарешті він вбиває це своє я хочу, так, я хочу, відбувається щось прекрасне, тому що бажання, воно в своїй основі – це енергії, це щось, що дає силу, почуття, цілісності, так? І, власне, що ця ящірка, це бажання, воно не вбите, а воно є перетворене. І, власне, те, що дає нам прагнення справжнього життя. Останнє скажу, що на противагу, чому жителі пекла, це жителі такі собі тіні, так? І жителі неба, там ще одна була жінка, перед якою йде процесія, там хлопчиків, дівчаток і всі. Ну, можна сказати, що це Богородиця. І тут питає Макдональд, це я питаю, хто це така? А, це Сара Сміт. Вибач, хто така Сара Сміт? Ну, в житті про неї ніхто не знав, взагалі вона така була, просто ніхто нічого не знав, але, знаєш, в неї було стільки любові, а, слухай, ті хлопчики і дівчатка, хто це? Ну, це її сини. А, так вона була мамою багатодітною? Ні-ні, вона не мала дітей. Тобто, ну, вона настільки любила інших, всіх, хто, кого вона зближувала, так, що вони ставали її доньками і синами в любові. Вона огортала їх. І навіть огортала тварин. Вона, ну, і розказує, так, про ту, яку ніхто не знав, і тут вона просто є блаженою, і всі про неї знають, так. Тобто, це такий контраст багатьох речей, багатьох діалогів, багатьох, я б сказала, навіть психологам буде цікаво прочитати, тому що є багато таких, якби сказати, токсичних стосунків. Одна жінка по відношенню до чоловіка, яка помаленьку вбивала його і невротично виснажувала, так? Заради обов'язку, любий. Це все заради обов'язку, знаєте? Ну, настільки влучно описані ці діалоги і настільки, які доводять одних людей до буття тінями, а інших до буття справжніми. І, власне, тут Бог показаний як Бог реальний. І гріх як той, який ніщо інше, як така ілюзія, що життя блажене, життя щасливе, життя можливе без Бога. Так, що ми собі можемо створити свій світ, де ми будемо отримувати постійне задоволення без Бога. Таке собі блаженне своє життя. Та, і тут, власне, про це йде мова. Гріх як те, яке щось ми наче вколюємо якісь безболюче, та, щоб не бачити реальності. І святість, як жінки і чоловіки, які повністю занурені в реальність життя, які не втікають від неї і які здатні її приймати приймати цей виклик, приймати цю реальність і буття з Богом, в бутті з Богом. Ось. Десь в такому плані хотіла б кілька слів сказати. Думаю, що це безумовно те, що вартує прочитати. І залишено на кінець, можливо, перед якимись запитаннями, таку собі питання, так? Чи дозволимо ми Богові вбити нашу ящірку? Тобто, якщо раптово в моєму житті так щось прийде, і раптом те, що я дуже-дуже-дуже хочу зараз, не може через якісь обставини статися, як я реагую, так? Чи я здатна змінити свій спектр ідей, так, що це має бути тільки так? Ну, десь в такому плані.
Спасибі. Я пригадую радіослухачам, що це прямий ефір і в нашій ранковій катехезі. Сьогодні в якості катехита це сестра Христина Кароль. Долучайтеся, будь ласка, до цієї розмови телефонними дзвінками. Пригадую, що ми розпочинаємо цикл програм про книги, які варто буде прочитати. Тобто сама катехеза, сама ця аудиція є стимулятором до прочитання цих книг. Сьогодні ми зупиняємося над твором забув, як називається твір, сестра. Велике розлучення. Велике розлучення, щоб правильно назвати. Над твором «Велике розлучення» авторства Льюіса, відомого автора також не менш відомих його творів. Ну, самий відомий, про який ми вже згадували, це «Хроніки Нарнії». Так? Це єдине, який я читав його авторство. Ось, якщо у вас є бажання зателефонувати, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Я називаю номери телефонів для тих, хто їх призабув. Отож, перший номер, перших два – це є стаціонарні номери. Код 044, далі 577-56-45, 577-56-46. Мобільні номери 098-600. 5018-60, 093-272-0745. І до нас вже зателефонували. Слава Ісусу Христу, ми вас вітаємо, ви в студії вже. Я вас вітаю, Сима, і вашу гостю. Добре мене чути? Так, ми вас дуже добре чуємо. Назвіться, будь ласка. Дуже дякую, надзвичайно цікава розповідь. Мені тільки що прийшла така думка, що цю книгу буде корисно прочитати навіть людям, які дуже далекі від Бога. Не знаю, чи згадується саме слово «Бог» в цій книжці, але явно вказує все, що розповідається на Бога і на дьявола. І ще таке прохання, якщо можна, щоб сестра анонсувала, про які книжки вона ще буде далі розповідати. Дякую, пані Галина, Київська область. Пані Галина, спасибі. Будь ласка, сестра, якщо маєте бажання, коментар. І останнє – це те, що сестра просила анонсувати нашу аудицію подальшому. Тобто, я би хотіла, щоб ще раз мені повторили, тому що я трішечки зле чула. Ага. Пані Галина підкреслила, що це є справді така важлива тема, яку ми обрали, про те, що сама книжка спонукає до пробудження, і роздумувала над тим, чи в цій книжці в подальшому десь згадується ім'я Бога, тобто не тільки алегорії. Ну і також просить про те, щоб ми анонсували вже наступні книжки, які будуть розглядатися у перспективі. Гаразд. Отже, звичайно, що тут, я б сказала, багато разів згаданий Бог, так? Тобто, але більше згадано як пошук істини. Власне, тут як Бог, як пошук істини, так? Істини про самих себе, про наші стосунки – і про те, як ми в цій істині, йдучи, можемо впізнати його краще. Власне, наприклад, так, коли один дух говорить до іншого, спочатку буде боляче. Істина завдає болю всьому примарному, але потім твої ноги зміцніють. Власне, і вони зможуть побачити Бога. Так, в кінці, власне, відбувається, що всі духи чують, що всі духи і трава, і тварини, і все починає чути пісню. Він йде, він йде, він приближується, так? Ось він, зараз, зараз. І починає світати, і головний герой пробуджується, так? Тобто, фактично, це є Бог, який ми самі хочемо відкрити, який ми покликані відкрити, через ці діалоги, через те, як ми можемо віддзеркалити деякі речі, які тут описані. Наприклад, особливо, коли одна мати занадто любила свого сина, тобто як любила, вона просто гіперопікою його дуже-дуже міцно задусила. Так? І коли було її вийнято з неї, тобто його забрано від неї, вона цей материнський інстинкт почав більшити, і фактично вона забула про чоловіка, про все, тільки це існував щось одне, так?
І вона хотіла, щоб він був у пеклі разом з нею. Їй не цікавило, що він зараз так є. І тут, власне, де ми можемо знайти через стосунки наші зустрітися з ним. Тобто, звичайно, що там є молитви, є, що ці душі є в Божій реальності, але я б сказала, ми наче бачимо речі, які є у світлі сонця, тому що вже тільки нас, від нас залежить, чи ми повернемося, щоб подивитися на справжнє сонце. Тобто десь цей твір запрошує. Там, можливо, не є так прямо, так, що Бог, ось він такий, такий, такий. Це не в стилі Льюіса. В стилі, власне, який твій Бог справжній? І тут є дуже багато таких речей, які відкриваються нам. А чому, сестро, чому, на вашу думку, автор цього твору обирає саме такий образ? От, наприклад, ящірка. Я так прислухався, і ви описували так гарно, як вона оце оповиває його шию. Так? Ну, це в нашому, ну, принаймні, слов'янському розумінні, ну, ящірка – це щось таке слизьке, холодне, рептилія, неприємне. От, не всі люди, не всім людям буде приємно от, контактувати з такою тваринкою. Ну, власне, це його такий яскрава метафора, так, символізм, і де він не вперше і не востаннє це використовує. Або ж, власне, він використовує це не один раз. Ця, власне, Сара Сміт, про яку я розказувала, до неї приходить чоловік, карлик, маленький карлик, який на повідку веде іншого чоловіка, високого і худого. І цей високий і худий чоловік це фактично театральне відзеркалення цього карлика, який просто все життя давить на жаль. Ти щаслива без мене, але як ти можеш? І тут починає давити. І тут, власне, такі здорові стосунки, де вона каже, але тобі що, не важливо, що я тут щаслива? Чому ти не хочеш залишитися, і ми разом не будемо такими, так? Тобто, це на повідку, і коли він слухається свого театрального, о, який я бідний, і таке, і все цей театр росте, і карлик все зменшується, що стає майже невидимим. Ну, це фантастична алегорія, особливо, коли, наприклад, персонаж я каже, але слухай, пекло таке велике, і Макдональд каже, ти що, жартуєш? Ось подивися. І нагидається на землю подивитись маленьку рисочку. І маленьке таке якесь. Каже, а що це таке? А це звідки ви приїхали? Каже, але як, пекло воно велике? Ні-ні, дорогий мій. Пекло є настільки маленьке, що навіть от тутешній справжній метелик міг би проковтнути його і навіть мене не зауважив. Мені здається, сестра, що в подальшому нам потрібно буде от кожен цей образ прокоментувати. От так гарно, як ви зараз це зробили про цей образ карлика і цього високого чоловіка. Це дуже глибокі значення, які допомагають глибше пізнати отак побіжно весь сенс того, що хоче переказати не тільки вже в тексті, але також і в знаках сам автор. Давайте ми приймемо ще одного слухача. Слава Ісусу Христу! Ви вже в ефірі. Алло, навіки слава Богу! Алло? Так, ми вас чуємо. Це пані Марія зі Львова. Дуже зараз актуально говорити про оці всі речі, особливо про книги, бо книги зараз не в тренді, мало хто читає. Я хочу також доєднатися, в мене є до вас таке дуже актуальне питання, бо я також пишу книжки, але мої книжки по Біблії такі для віруючих. Остання книжка «Бог миру» я писала, коли син був на передовій, то я не їла, не спала, а книгу написала. Я хочу сказати таку дуже важливу річ. У Біблії є написано такі слова: «Кожна людина як книга». І всі книги буде розгорнуто і прочитано. І буде книга життя. Блаженний, хто знайдеться в книзі життя. Бо друга смерть
над ним влади не матиме. Оце дуже важливі слова, друга смерть. Так, так, пані Марія, а ви казали запитання, будь ласка. Оце дуже важливо в мене, бо ви говорите про пекло, дуже про чистилище, дуже актуальні такі в нас катехези зараз проходять. І дуже важливо було би підняти питання про другу смерть і про третє небо. І я хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, тому що кожна книга... Давайте запитання, то запитання. Отаке запитання. Так. Скажіть, будь ласка, книга – це є біль душі. Чи у вас проходить та біль душі, та як у мене пройшла? Дуже дякую. Не знаю, як поєднати. Про біль душі. Я би так сказала, що... Можливо, тут пані мала на увазі так, що вона виливає це в книгу, але коли читач, наприклад, тут все залежить від читача, як він сприймає текст, з яким зустрічається. І, власне, я впевнена, що в багатьох персонажах ми обов'язково побачимо себе і наші ситуації, тому що все наші, як би сказати, стосунки з Богом, вони проходять через реальність наших стосунків з ближнім. І тут ми не можемо від цього, якби, десь там втекти, так? Угу. І, власне, тут є книга про це, щоб подивитися, як ми живемо, якою реальністю ми живемо, куди ми втікаємо, де є наші втечі, де є наші справжні бажання, де є наші егоїстичні цілі, які ми насправді гарненько замаскували, начебто жертовними якимись там такими великими любовними словами. Так? Ми в них можемо побачити, і я думаю, власне, коли ми бачимо і згодні запитувати себе, чи справді, ну, от, і ставити собі дискусію, своєму «я», я думаю, що це нас болітиме, звичайно, так, якщо ми готові до цього. Так. І думаю, власне, тому що, як сказав Льюіс через свого персонажа, істина вона спочатку болить. І ми без того не сховаємося. На противагу тому, що зараз це не актуально читати книги, я б заперечила це. Тому що, звичайно, нам важко сконцентруватися на чомусь, або ж, але книги нам відкривають речі набагато більше. І що ж не таке важливе, як те, що автор нас запрошує більш реально переживати теперішнє. Угу. Тобто... Сестро, дивіться, в нас одна хвилинка до завершення. Якщо в нас є вже така можливість озвучити в подальшому, які книги будуть братися до огляду, я ще пригадав прохання пані Галини, яка дзвонила, і ми завершуємо. Гаразд. Тобто планувала би інші книги також Льюіса, особливо «Листи Баламута», так? Це коротенька, маленька книжка, та, можливо, інші його деякі книги з фантастики, так? І класичні книги, про які ми також будемо говорити, щоб більше зрозуміти, що це не просто класика, яку потрібно перечитати для того, а тому, що класика, власне, тому, що вони запрошують нас подивитись на істини дуже глобальні і дуже реальні. Спасибі. Дякую. Це була катехеза від сестри Христини Кароль зі згромадження сестер Салезіанок. Сестра з нами сьогодні єдналася з мобільної студії, давайте це так назвемо, з острова Сардинія. Сьогодні ми почали розглядати твір «Велике розлучення» Клайва Стейплза Льюіса. Далі буде продовження. Дякуємо, що ви з нами. Ця програма незадовго буде на нашому офіційному сайті radiomaria.org.ua. Всім добра. Слава Ісусу Христу.